Добрий вечір. Я Наталя Поляниця, запрошую під абажур і телеглядачів, і радіослухачів. Ми з вами зараз не уявляємо свого існування без телебачення, радіо, інтернету і мобільного зв'язку. Що, власне, нам потрібно? Нам потрібна якісна інформація, та? Нам потрібні засоби комунікації, щоб це було оперативно, щоб це було цікаво, щоб це було правдиво. Сьогодні ми з вами будемо говорити про суспільне мовлення, а також про ті зміни, які відбулися у телерадіокомпанії «Поділля Центр». Зокрема, такі зміни відбуваються і в усіх регіональних телерадіокомпаніях. Сьогодні вечір під абажуром ми з вами проведемо з продюсеркою філії публічного акціонерного товариства Національної суспільної телерадіокомпанії України Хмельницької регіональної дирекції «Поділля Центр» Любов Тімковою. Добрий вечір. Здравствуйте, Наталя. Рада бачити вас. Навзаєм. Люб, звичайно, перш ніж ми будемо говорити про ті зміни, які відбулися на нашому каналі, на «Поділля Центр», варто все ж таки розповісти, що таке суспільне мовлення. Давайте ми десь з цього і розпочнемо. Сьогодні суспільне мовлення – це справді незалежний мовник. Незалежний ні від влади, незалежний ні від бізнесу. Це така велика структура, яка об'єднала досі обласні державні телерадіокомпанії. У нас немає периферії, немає центру. Це велика команда. Ми – велика команда. Тобто, на сьогодні, якщо говорити про «Поділля Центр», ми є частиною суспільного мовлення. Так, так. Що стосується телеефіру, є національне мовлення. Національне мовлення – це UA перший, UA культура. І радіомовлення – це українське радіо «Промінь» і українське радіо «Культура». І, відповідно, філії у всіх регіонах. Все ж таки, яка ж місія суспільного, та? І які завдання от, ставить перед собою суспільне? Що очікувати глядачеві? Головна місія суспільного – це захист свободи в Україні. Це надання достовірної, збалансованої, оперативної інформації про важливе. Ми розуміємо, що наш глядач, слухач – це така не окрема купка людей. Це вся Україна і кожен із нас. Ось. І тому це люди різного віку, різних професій, уподобань. Ось. І ми розуміємо, що ми повинні говорити легко про складне, доступно про складне. Нести інформацію і стати таким майданчиком для суспільного діалогу. Ну, це найважливіше, що зараз ставить перед собою суспільне мовлення. Угу. Ну, якщо говорити про той контент, який на сьогодні виробляє, власне, «Поділля Центр», тому що ми цим опікуємося з вами, нам це необхідно донести до наших глядачів, та які зміни відбулися. І я думаю, що нам варто саме розпочати з того, що якраз з початком 2018 року була створена така уніфікована сітка мовлення. Давайте розпочнемо от з цього. Що це означає? Уніфікована сітка мовлення, тобто по усіх регіонах, так? Так. Головне, зараз ми маємо, я думаю, глядачі і радіослухачі вже зрозуміли, що нас нині акцент – це на прямо ефірне мовлення. Це що стосується і радіо, що стосується телебачення. Щодо радіо, значить, ми розпочинаємо о 7-й годині, це година мовлення. В 12.10 у нас також прямо ефірне мовлення, це, як правило, персона біля мікрофона, люди, ну, такі цікаві, активні, які мають що сказати радіослухачам, ось, і які своїм прикладом показують, як треба йти вперед, вставати, йти вперед. Ну, і о 17.20 це радіоефір прямий, це вже такі теми більш на актуальні теми. Ось такі. Що стосується телеефіру? Значить, телеефір це таких три базових наших продукти, які характерні для кожної філії національної суспільної телерадіокомпанії. Тобто, варто зазначити, що в кожній філії, власне, от саме в цей час і саме в цей час починається програма. Так. Зараз саме про які програми ми будемо з вами теж говорити? Ось, щодо телебачення, це ранішнє розважально-пізнавальне шоу «Твій ранок». Для нас це не нова програма. Угу. Наталю, саме ви стояли біля витоків, це було 7 років. 7 років тому вона починалась. 7 років тому, так. І ось у нас такий був осінній сезон цієї осені, коли такий був пілотний проєкт, коли об'єдналися у цю програму, об'єдналися Тернопіль, Чернівці, Хмельниччина і саме з центром у цій ось
фактично на Хмельниччині. На Хмельниччині так. Ось, і ми обмінювалися різними рубриками, але працювали спільно. На сьогодні... Ну, там ішов, власне, не обмін, там ішов дійсно, збиралася інформація із Чернівців, із Тернополя сюди так. До нас на Хмельниччину. І саме ми були, ми віщали і на Тернопіль, і на і Чернівці. На... Твій ранок просто йшов на три на області. На три області, да. З наповненням трьох так, областей. Так, так, угу. Так, так, саме так. Ось, і десь так хочу думати, що саме ми дали поштовх до того, що тепер окремо такі передачі вийшли і в Тернополі, і в Чернівцях. Угу. Курс нашого мовлення на те, щоб максимально залучити саме місцевий матеріал. Тобто говорити про те, що відбувається в регіоні. Так, угу. Що відбувається у сусідньому селі, що відбувається у сусідньому будинку. Тобто мені дуже імпонує от саме така політика. Я думаю, от зараз доречно звернутися до наших глядачів і сказати про те, що ви абсолютно разом з нами можете творити той продукт, який ми створюємо тут у себе на каналі. Тому що те, що відбувається у вас, ви допомагаєте нам наповнювати цією інформацією, тими подіями. Ви нас можете знайти всюди. Тобто, починаючи від цієї локації, де ми знаходимося, і в інтернеті ви можете до нас телефонувати, говорити про свої проблеми, про свої якісь події, про свою інформацію. І ви також усе це почуєте, і почуєте про це уся Україна, власне, з вуст наших ведучих. Абсолютно. Тобто, інтерактив – це наша така головна фішка, і ми максимально, кажу, працюємо в прямих ефірах. Наступний такий базовий продукт – це новини. Новини доступно, оперативно і, головне, збалансовано. Тобто, ми намагаємося, і це дуже важливо, подати не лише, скажімо, дві точки зору, а подати три точки зору. Тому що ми розуміємо, що коли якась є конфліктна ситуація, угу. Наприклад, то є експерт, який каже зі сторони і з свого досвіду. Хто такий експерт? Тобто експерт – це та людина, яка має певний досвід в певній галузі, тобто людина, яка займається саме цим. Ось це людина, яка не зацікавлена в конкретній ситуації. Аби, для чого ми це робимо? Аби глядач зробив свої висновки. Тобто ми даємо можливість думати. Ми не показуємо, що ось воно є так або так, а даємо можливість зробити висновок. Тобто ми не є заангажованими до будь-якої думки. Абсолютно. Нам головне подати, подати те, що достовірно відбулося. І збалансовано, так, угу. Щоб глядач зміг зробити свої висновки. Ось, і такий третій базовий продукт – це наша тема дня. Ну, я думаю, що тут вже вона також для нас не є чимось новим. У нас була така передача, оновлено лише, скажімо так, сам контент оновлений. Оновлений в чому саме? В тому, що тема дня абсолютно відповідає на ці гарячі питання, угу. На гарячу тему саме сьогоднішнього дня. Те, що відбулося так, сьогодні, так. Тобто воно відбулося, а ввечері ми можемо про це вже абсолютно. Говорити. Абсолютно. І знову ж таки фішка в тому, що ми запрошуємо до студії саме експерта. Людину, яка може це сказати, яка може прокоментувати, яка незалежно, незаангажовано дасть навіть якісь, ну, скажімо, такі висновки, mm-hmm. Ось, щоб глядач, ну, зміг зробити, скласти якось уявлення про цю ситуацію, про яку йдеться. Mm-hmm. Ну, варто говорити про те, що ви закцентували увагу на тому, що це прямий ефір, до речі, і ранкове шоу, так. І тема дня, так. І новини. І новини. У нас все це йде у прямому ефірі. Та? І, власне, тема дня, абсолютно глядач може доєднуватись до обговорення цієї теми дня, так. І не тільки на ефірі, але ще і у Фейсбуці, соціальних мережах. Ми можемо про це залучаємо. Говорити зараз, тому що зараз дійсно дуже об'ємний доступ до інформації з різних сторін. Тобто, якщо людина знаходиться за комп'ютером, їй не обов'язково йти вмикати телевізор. Так. Вона одночасно може дивитися наші програми, і тут варто зосередитись на тому, де саме можна дивитися наші програми в інтернеті. Ну, ми маємо сайт. Абсолютно, це сайт, який, скажімо так, ми викладаємо інформацію на сайт навіть раніше, як вона потрапляє в ефір. Чому? Зрозуміло, з яких причин. Тому що це набагато оперативніше, швидше. Ось, і навіть ми даємо безпосередньо з місця події, ми вже повідомляємо нашим, скажімо, там, дописчикам, нашим глядачам і слухачам на сайті. Знову ж таки, Фейсбук.
ми маємо свою сторінку, Поділля-центр, ми ведемо її активно. Ось, і дуже, дуже хотілося б мати і зворотню відповідь. Дякую тим, хто дописує, дивиться, так, і на це реагує. Ось, це дуже важливо для нас. Ну і гадаю, що про новини потрібно говорити окремо, тому що вимоги зараз дійсно до новин суттєво змінені в якому напрямку? Саме от підвищення якості підготовки новин і підвищення якості вже безпосередньо трансляції новин. Розкажи трохи про це. От що таке новини і в чому дійсно відбулися зміни? От, тому що ми можемо говорити про те, от, чим він, там, наприклад, півроку назад вирізняє це сьогодні новини, чи 5 років тому, так? Наталя, ви знаєте, що для мене це така особлива тема, тому що я не один рік опікувалася новинами і очолювала службу новин. Якби мене от питаєте, чим відрізняються? Вам якраз абсолютно ви можете дати відповідь на це запитання, тому що ви прекрасно це знаєте. Скажу кардинально. Кардинально відрізняються. В чому саме? Ну, найперше те, що ми відмовилися від джинси. Ось, і від так званого паркету. Що таке джинса? Паркету. Нас дивиться різний глядач, давайте будемо про це також говорити. Що таке джинса? Джинса – це коли у новинах йде розповідь про якийсь продукт, організацію, або що, і коли з однієї позиції журналіст розповідає вихваляння. Так, журналіст розповідає просто про роботу з однієї позиції, даючи лише одну сторону, не даючи сторону іншу, не даючи експерта. Тобто зараз такий, так би мовити, замовний, скажімо. Ну, щось таке, щось таке, так. Ось, зараз такого в наших новинах немає. Ось, це така особлива гордість, Така ж, як і щодо паркету. Що таке паркет? Ну, тут вже логічний ряд. Тобто ми не висвітлюємо наради, наприклад, якісь обговорення кабінетні. Тобто не йдеться про якісь такі, знаєте, завдання, які ставилися, якісь меморандуми підписувалися на якісь енну кількість років, і незрозуміло, на кого воно було направлено, як воно потім виконувалося. Тобто проконтролювати в цьому потоці інформації, що це було саме, кому це воно було цікаво. Тобто, від цього ми відійшли, намагаємося, знову ж таки, працювати на кожну людину, намагаємося піднімати ті теми, дійсно, які злободенні. До речі, дякуючи і фейсбукам, дякуючи нашому інтерактиву, тобто реагуємо на дзвінки, це не значить, що ми не співпрацюємо з владою. Ні. Тобто ми залучаємо чиновників до тих питань, до яких вони абсолютно дотичні, так, і на які вони дають відповіді. Але, кажу, відмовилися від висвітлення всяких таких хмарних ідей, які, ну, можливо, і важливі, але вони настільки якісь отакі от космічні, що розібратися в них навіть часто і журналіст сам не міг. Тобто взагалі і взагалі такого немає? Є конкретика? Так. Так, так. І, ну, намагаємося не кидатись словами такими універсаліями, не кидатись такими загальними словами, тому що працюємо конкретно лише з джерела. Угу. Я зараз хочу сказати нашим глядачам, що ви дивитесь програму «Під абажуром», і сьогодні у мене в гостях продюсерка філії ПАТ НСТУ, Хмельницька регіональна дирекція «Поділля-центр» Любов Тімкова, яка, до речі, стала продюсером на конкурсній основі. До речі, про це варто сказати. У нас буквально от нещодавно з'явився і менеджер новий, та Ольга Усова, і продюсерка нова Любов Тімкова. Що за конкурс був взагалі? Ну, це вперше в історії був такий конкурс, коли очільників філій не назначали, а обирали шляхом відкритого конкурсу. Ось в мене було 6, по-моєму, конкурентів. Ось, і, ну, хвилювалась. Дуже хвилювалась. Дуже хвилювалась, як на іспиті, причому ще десь, як на першому курсі. Давайте повернемося все ж таки до нашого рідного телеканалу «Поділля-центр». Зараз глядач бачить дуже багато різних таких
моментів, які змінилися, і на які вони хочуть, в принципі, отримати відповідь. Ну, зокрема, ми говорили про те, що у нас зараз ідуть от контент, власне, наповнення ранковою програмою, іде денна програма, та, і безпосередньо вечірня. Але на сьогодні якраз виробництва «Поділля Центр» не така велика частка на нашому каналі, тобто власного нашого виробництва. Зараз здебільшого бачать UA1, та, програми, і бачать серіали Роксолана. Розкажіть про це, що тут відбулося, чому так, і чи буде в подальшому продукт власного виробництва «Поділля Центр» на нашому каналі? Нині ми знаходимося в такій стадії оптимізації. Оптимізації і творчого ресурсу, оптимізації і технічного ресурсу, аби зрозуміти і збалансувати ось ці такі досі окремі ці організації в один організм, який би був би якісний, який би був би живий і здоровий, що головне. Тому ось всі сили технічні і творчі зараз кинуті саме на виробництво цього базового продукту. Але це не значить, що ми не будемо виготовляти своє. Працівники телерадіокомпанії знають, що вже відбувся перший етап таких конкурсу ідей, ми це називаємо пітчинги, коли подавалися, коли творчі групи зі своїми ідеями розписували їх поки що це так в такому текстовому варіанті з пілотами телевізійними і радійними. Ось вони, це від нас було 5 проєктів, це немало. Ось і взагалі в розрізі України це 202 проєкти. Тобто це ті люди, які працювали на передачах, які зараз які ми... Які працювали і працюють зараз, так, наприклад. Так, ще на «Поділля Центр». Ось, і вони мають змогу працювати і далі з нами, правда, вже у інших... Захищаючи певний свій продукт. Працювати з нами на іншій юридичній основі. Це був перший етап. Наступний етап, ми будемо розглядати цей конкурс, ці ідеї, ось, в такому конкурсному варіанті. Ось, і втілення, коли воно буде втілення, ну, я думаю, що це буде не раніше осені, тому що ну, плюс час, коли але це... Але ж можуть подавати свої ідеї не тільки працівники телерадіокомпанії, ні, наскільки я розумію. Ні. На сьогодні цей етап, який відбувся, це були лише працівники телерадіокомпанії. Це зроблено максимально для того, аби максимально залучити наших людей до співпраці. Ось. Але наступні конкурси, які будуть, а вони обов'язково будуть, своїми ідеями може приходити, ну, не скажу, що будь-хто так, але ні, той, хто відчуває в собі сили працювати з нами командно, відчуває, що він креативний, має що сказати, має що показати. Будь ласка, я скажу вам, Наталю, що до мене вже звертаються такі люди, мені дуже це приємно, звертаються такі люди. І... З ідеями? Так. І вже просто питають конкретно за терміни, коли це буде. Люба, давайте поговоримо про кадрову політику. Та? Ви сказали про оптимізацію, та? Оптимізацію структури. Зараз, наскільки я знаю, тому що я працюю в цьому колективі, та? Зараз власне, вивільняється дуже велика кількість людей, вони підпадають під скорочення, причому люди-професіонали, люди, які ну, стояли у витоків телебачення. І це відбувається насправді дуже болісно. От я хочу вашу точку зору і взагалі акценти керівників суспільного мовлення от зараз подати нашим глядачам. Справді, це дуже непросто, особливо для тих людей, які тут попрацювали дуже довго, які стояли, скажімо, для джерел організації цієї телерадіокомпанії. Ось, і для мене особисто, тому що я з ними працювала, вони були моїми вчителями, стали моїми друзями. І ми намагаємося зробити все, щоб якось мінімалізувати ось це от таке от навантаження. Емоційне це навантаження. В першу чергу, це про що я говорила, конкурс передач, конкурс ідей. Ми намагалися максимально залучити наших працівників. Ось. І я думаю, що ну, мені так здається, що всі ці ідеї дуже хороші, що вони мають право на життя і будуть жити в нашому ефірі. Наступне. Ми працюємо із центром зайнятості, намагаємося розповідати про ті вакансії, які є на ринку праці, намагаємося роз'яснити юридичні які питання, аби вони стали зрозуміліші, намагаємося, виплачуємо подвійний оклад
для тих людей, які звільняються за власним бажанням. Угу. Ось ми також видаємо оплачувальний вихідний день протягом робочого тижня, щоб могли підшукати собі роботу. Так. Про яку кількість людей йдеться? З 2 квітня у всіх філіях буде уніфікована штатна сітка. І це йдеться приблизно про 80 осіб, які будуть працювати ось в нашій компанії. А зараз у нас під скорочення потрапили скільки? Ну, от, на сьогодні ми працюємо у штаті у складі 136 людей. Угу. Тобто 56 ще до 1 квітня людей також буде скорочено. Ну, це так, такі от вимоги. Ми розуміємо, що суспільне телебачення – це відповідальне телебачення. В першу чергу відповідальне і перед своїм працівником. Ті зарплати, які були, скажімо, у журналістів, ми розуміємо, вони не були прирівнені до ринкових умов, до сьогодення. З 2 квітня вони стануть в рази більшими. Ось і за рахунок чого? Адже ми маємо недофінансування взагалі. Та? Тобто держава на сьогодні профінансувала суспільне мовлення лише на 50%. За рахунок оптимізації. За рахунок цієї оптимізації і, я кажу, трудового ресурсу, і ресурсу, і технічного ресурсу, і по оптимізації навіть по приміщеннях, ми знаємо, що це і нас стосується, ось, тому що приміщення телерадіокомпанії – це не є власність телерадіокомпанії, це власність обласної ради, ось, і це дуже велике приміщення, як для нашого колективу. Угу. Ось, тому оця от уніфікація – це, звичайно, тяжкий момент. Да. Але він просто необхідний, щоб весь цей організм працював, щоб це суспільне мовлення, насправді, те, що нині вимагає час, те, що нині вимагає Україна, якщо б воно працювало. Інакше просто виходу, насправді, я не бачу виходу. Запитання, знову ж таки, від наших глядачів багато і різних, відносно програм, куди поділися ті програми, куди поділися, ми частково дали відповідь. Але одна із таких активних хвиль запитань – це відносно музичних вітань. Від усієї душі. Це та програма, яку дивилися, починаючи від маленького села і закінчуючи обласним центром. Та? Куди поділися, чи буде, і чому немає відповіді на ці запитання від продюсерки? Музичні вітання – у нас в ефір не виходить уже з нового року. Чому? В першу чергу тому, що глядачі, які обирали, скажімо, пісні у вигляді подарунку, ми не маємо авторських прав на такий широкий асортимент такої творчості. І це, в першу чергу, йдеться про суспільну відповідальність. Тобто ми не можемо працювати не з закону, а роблячи саме таку передачу, це йде в розріз із законами України про інтелектуальність. Так. Ну і з другої сторони так, що ми брали, брали гроші за такий продукт і теж розміщали в себе в ефірі, що вже суперечить всім принципам національної суспільної. Чому наше мовлення зупиняється після 9 години вечора і далі вже немає мовлення у нас? Це ось пов'язано лише із такою тимчасовою ситуацією, з цією оптимізацією, з цією реорганізацією. Насправді, все буде нормально. Ми напрацюємо ці проекти, на які ми зараз подали на конкурс. Ось, я думаю, що їх буде ще більше, як 5. З часом, не кажу, в цьому році, знаю, що в цьому році не буде, але з часом сітка буде набагато, скажімо, повніша. Оптимістично дивитися. Однозначно. Вірите в те, що все буде добре. Наталю, вірю в те, що роблю. Зараз оцей період, да, передвиборчий, от на суспільних мовниках ми не бачимо і не побачимо, та? Ні політичної реклами, так. Ні депутатів ніяких. Так. Та? Розкажіть про це. Але ж це гроші, чому так? Ми свідомо йдемо на це, свідомо від цього відмовилися від реклами. І від такої реклами, знову ж таки, джинсової, коли депутат міг прийти в студію і розказувати лише свою точку зору і своє бачення чогось, не маючи якихось гострих питань, не маючи, знову ж таки, експерта, опонента. Ось чому? Для цієї ж збалансованості інформації, для об'єктивності інформації. Реклами у нас не буде у вигляді таких іміджевих сюжетів. Угу.
про що ми говорили, що і є абсолютною джинсою. Ми на це йдемо свідомо, навіть попри те, що ми недофінансовані, вдвічі недофінансовані. Але реклама взагалі буде? Реклама буде, так. Поки що в цьому перехідному періоді реклама буде, але вона буде лише суто у вигляді реклами. Тобто це короткі ролики про якийсь об'єкт-продукт, ось які відбиті, згідно із законом, відбиті перебивками, відрізки, так. І коли глядач чітко розуміє, що це йде конкретна реклама, пряма реклама і нічого більше. Тобто ми даємо повну інформацію своєму глядачу-слухачу, щоб він знав, що це, цей продукт йде, немає, скажімо, відношення до суспільного, а він йде як рекламний продукт. Ну, ви буквально от нещодавно стали продюсеркою. Як змінилось ваше життя? Чи підтримує вас родина? Підтримує. Родина підтримує. Ви знаєте, що в мене чоловік також дотичний до трішки дотичні до журналістики, тому він розуміє нашу роботу. І тут часто буваю, до речі, як експерт часто буває, як історик, тому він знає нашу роботу і знає, що те, що, скажімо, без 15-18 закінчений робочий день, він ніколи не закінчений, а навпаки в 17 годині починається лише робота така активна, тому що попереду ефіри, ефір відповідальні, це і тема дня, і новини. Ось, ну, розумію. Вже такий вже розпорядок дня. А донечка? Так. Ну, донечка ще, звичайно, не зовсім це розуміє, чому так. Але вона розуміє, що це мамина робота. Вона говорить завжди, у нас садочок зразу за телерадіокомпанію, то вона завжди каже, я йду в садочок на свою роботу, а ти йдеш на свою роботу. Коли я виросту, я буду на твоїй роботі. А вона ще знає машини, машини наші, які, машини телерадіокомпанії, вони ж, в принципі, марковані, що це телерадіокомпанія. То вона завжди каже, це твої машини. Ще мені цікаво, ваша професійна мрія. Ну, така, знаєте, професійна мрія ось на найближчий час – це отримати, як я кажу, оці от крапочки UA. Тобто ми всі обласні філії, ми будемо об'єднуватися в ефірі під таким зонтичним брендом UA. Ось, і цей... Ну, зараз вже є, в принципі, є регіони, які мають регіони, Донбас, так? Так, ЮА Донбас, ЮА Суми, ось недавно, нещодавно це ЮА Рівне і ЮА Карпати. Я вітаю своїх колег і дуже за них щиро рада, тому що це от така моя от зараз найбільша мрія. Хочете, скажу чесно, ЮА Наталю, Хмельницький? ЮА Поділля-центр. Поділля-центр. Але ж це ж не тільки як бренд, це має відповідати певним і технічним вимогам, абсолютно, так? Абсолютно. І... До того йде, що це треба заслужити. Заслужити, тобто своєю працею, щоденною, щохвилиною, щоефірною, ці крапочки, як я називаю, треба заслужити. Ну, ви мрієте на такі коротенькі відрізки. Поки що так, поки що це найбільша мрія, з якої лягаю, з якої стою. Я дуже дякую за участь у програмі, дякую, за те, що ну, роз'яснили, пояснили нашим глядачам, в якому напрямку зараз рухається регіональне мовлення, і, зокрема, Поділля-центр. Та тільки хочу побажати успіхів, багато глядачів, якісного продукту. Дякую, дякую, Наталю, і хочу сказати, що дуже була би рада, якби от ми мали такий великий, страшенний, шалений зворотній зв'язок. Щоб ми справді стали таким от, ви знаєте, таким майданчиком, територією цього діалогу. Угу. Те, що має на меті, власне, і суспільний мовник України. Так, і отримували нові знання, так, і нові емоції. Так, так, так. Дуже дякую, дякую за участь. Наталі. І також дякую нашим глядачам. Суспільному в Україні бути, тому що це не тільки вимога часу, це потреба суспільства. Дякую вам, до побачення. Thank you.